Тисячі військових цими вихідними молилися за мир на всеукраїнській військовій прощі у Зарваниці. Уже вдруге Марійський духовний центр об'єднав таку кількість захисників України. Чоловіки приїхали з усіх областей. Суботній вечір. Сотні військових і членів їх родин крок за кроком підіймаються крутим схилом. Стація за стацією проходять хресну дорогу. Для багатьох із них це один із перших вечорів, які вони проводять не під обстрілами, а у тиші і спокої. Нещодавно відбулася ротація. У Зарваницю приїхали молитися за мир і за полеглих братів. Молитва до солдата – це сильно, це поєднання духовності і свого розуміння. Я на Сході дуже багато раз звертався з молитвою для збереження, для миротворення, для збереження духу внутрішнього. Навіть коли страшно, чи просто хочеться побути наодинці. Кожен військовий, якого зустрічала наша знімальна група – герой. Їх легко впізнати за поглядом. Вони не розповідають деталей перебування на передовій, але очі все кажуть за них. Це Юрій із Раваруської на Львівщині. Служить 6 років, у Зарваниці вперше. Каже, тут збагачується духовно, знаходить спокій після того, що побачив. 4 дні він був у полоні російських спецслужб. Це все життя так, це можна це пекло перейти. Тому що вже надія там. Ну, надія була, завжди надія є, знаєте, що вони. Дякувати Господу, що вернули живі, здорові. У зоні АТО укріпилася віра Юрія. Каже, у такі складні моменти, коли не знаєш, чи побачиш ще рідних, чи зустрінеш новий день, переоцінюєш цінності. У зоні АТО, як ми були, нас хлопці всі молилися. Бувало, що і там. Колись, можливо, вони не були такі віруючі, настільки вони не ходили, там не були зацікавлені в цьому. Але побачити це, попасти на війну і побути там, дійсно хлопці навернулись до Господа, почали молитися. А ось ці бойові побратими із Теребовлянщини на передовій не втратили почуття гумору. Кажуть, що були там проїздом, хоча насправді воювали більше року. Щойно повернулися додому. Чи часто молилися в зоні? Звісно, звичайно. Як ви думаєте, віночок? Бувало таке всяке, як передати не можна, одразу так і не нагадаєш. Знаєте, що підтримка і батьків, і так Божу силу завжди відчуваєш. Особливо на передовій, особливо в окопі, особливо під обстрілами, знаєте, то не передати просто так словами. За що сьогодні молитися на військовій прощі? Щоб чим поскорше закінчилася ця давна війна, щоб нашим політикам голову трошки прийшов розум. Вони чомусь бояться. Для нас це є війна. Ми воюємо за свою землю, а вони воюють за свої капітали. А це є дуже погано. Нехай це запам'ятають. Пройде і їхній час. Ще одне місце, яке часто відвідують на території Марійського духовного центру – військова каплиця Святого Юрія Переможця. Це перша каплиця, де окрім релігійних атрибутів є ще сенсорний монітор з прізвищами і короткою довідкою про всіх українських військових, які загинули на цій війні. Поки що в базі даних лише дата народження і смерті, військове звання і нагороди солдатів. У перспективі їх хочуть доповнити біографічними довідками, щоб кожен відвідувач пам'ятав, кому завдячує мирним небом. Наша ідея якраз полягає в тому, щоб в такий спосіб донести інформацію максимально про всіх жителів, громадян України, які віддали життя за Україну. І я думаю, що буде приємно тим людям, які приїдуть з інших областей сюди, побачити, що їхнє прізвище їхнього сина, брата, батька, внука є відображено тут. І про нього, його героїчний вчинок пам'ятають усі. І в Зарваниці, зокрема, моляться за його пам'ять, а за живих – за здоров'я.